Міністерство цифрової трансформації України разом із Міністерством освіти і науки запустили на порталі «Дія Цифрограм». Він дає можливість перевірити рівень знань викладачів та при потребі пройти навчання. Національний тест на цифрову грамотність передбачає завдання не лише для освітян, а й для всіх категорій населення. Вони його проходять, можуть отримати відповідний сертифікат, який їм може знадобитися при влаштуванні на роботу, для підвищення кваліфікації. Однак, при опрацюванні цифрограму потім вони бачать, які в них є недоліки, що вони мають доопрацювати і яким чином їм це доопрацювати. В кожному конкретному випадку, кожна конкретна людина, яка пройшла цей курс. Особливістю тестування є те, що кожен охочий може перевірити рівень знань та визначити, над чим ще варто попрацювати. Міністерство цифрової трансформації розробило ті продукти, які пропонуються особі, в якої є прогалини в знаннях. Ось ці навчальні курси, вони розроблені у вигляді таких серіалів, які мають кілька серій, і вони займають 10 хвилин, 20 хвилин, в залежності від того напрямку і від того навантаження, і тої інформації, яку ви хочете отримати, і які знання ви хочете здобути. На платформі «Цифрограм» є чимало розділів. Один з них – освітні серіали, де можна отримати навички для окремих фахівців. У розділі «Моя сторінка» можна переглянути отримані сертифікати, статистику щодо досягнень та освітні серіали, які вже дивились. Це було скеровано на те, аби підвищити цифрову грамотність вчителів. А банально просто почалося від того, що ми попали у пандемію і у розуміння того, що не кожен педагог станом на зараз може проводити дистанційне навчання. І вже зараз можна говорити про те, що дякуючи пандемії, ми скоротили термін, який ми збиралися імплементувати саме цю цифрову грамотність. Тестування на порталі «Дія» запроваджено на різні рівні володіння цифровими інструментами. Пандемія сприяла швидкому розвитку цифровізації, адже освітяни та школярі вимушено перейшли на дистанційне навчання. Наполегливо пропонувати, щоб кожен пройшов цей цифрограм, зрозумів, над чим потрібно працювати, і це полегшить роботу, тому що зараз без цих навиків проводити, в тому числі, дистанційне навчання, використовувати ті продукти, які є в інтернеті, які можуть надзвичайно підвисити якість навчання для учнів, для студентів, це зараз є необхідність часу. Наразі національний тест на цифрову грамотність не є обов'язковим. Проте нові знання дозволять більш прогресивно навчати школярів та йти в ногу з часом. Дар'я Солодовник, В'ячеслав Мельник, випуск новин.